Два золота і дві бронзи вибороли Україна на чемпіонаті Європи зі спортивної гімнастики, які пройшли в румунському Клужі. Український гімнаст Олег Верняєв переміг у вправах на брусах і багатоборстві. Крім того, він приніс команді бронзу в опорному стрибку. І ще одну медаль завоював Ігор Радивілов. Він став третім у вправах на кільцях.